Наповнення бюджету та нові можливості. У Старокостянтинові з'являються нові підприємства. За останніх кілька років у місті відкрили Кононівський елеватор та акумуляторний завод. Це дало поштовх економічного розвитку і наповненню бюджету. Наш бюджет в цьому році буде понад 400 мільйонів гривень власних надходжень. Надходжень, каже міський голова, буде значно більше. У Старокостянтинові планують відкриття ще одного великого підприємства. Зараз у місті будують одну з найпотужніших компаній Європи – олійно-екстракційний завод. Ми маємо надію, що вже перша черга у вересні-жовтні повинна війти в експлуатацію олійно-екстракційного заводу. З повним його введенням ми в декілька разів збільшимо випуск і реалізацію продукції. Це додаткові надходження до бюджету, а відповідно й нові можливості. Нещодавно, до прикладу, цукровий та молочний заводи провели великі реконструкції. Місто ж оновлює комунальний тепловик. Якщо ціни залишаться такі, хоча б як є, ми зможемо у вересні-жовтні місці понизити тарифи і поліпшити якість комунальних послуг. Тобто туди вкладаються значні кошти. Проєкт даний складає 28 мільйонів. Галузь водопостачання також не залишається поза увагою. У місті передбачили кошти на тотальне оновлення комунального водоканалу. Надзвичайно велика реконструкція проходить і загальноміських очисних споруд, і прокладання нових каналізаційних колекторів, водогонів. Це теж величезні кошти, але вкрай це необхідно робити, тому що за багато років пройшло велике зношення, особливо каналізаційних колекторів, водогонів. Левова частка видатків йде на тамтешню житлову експлуатаційну контору. А це ремонт покрівель, заміна внутрішніх мереж тощо. Оновлює Старокостянтинів і комунальне міськсвітло. Підприємство, до слова, крок за кроком переводить місто на енергоощадні технології. Це значні кошти, які йдуть на те, щоб наші комунальні підприємства надавали якісні послуги і успішно функціонували. Тобто це якраз те, що потрібно нашому місту. Комунальна галузь, каже очільник міста, повинна бути якісною, ефективною та сучасною. Це, по суті, і є завданням реконструкції, яка пройшла або ж проходить на місцевих підприємствах. Єдине, додає мер, на тотальне оновлення ще потрібно чимало коштів. Втім, на досягнутому не зупиниться. Мовляв, є над чим працювати. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.